Так виглядає поховання культури кулястих амфор. Цей саркофаг з червоного пісковику знайшов у полі тракторист Олег Когут. Приблизно тиждень назад приїхав на поле працювати, дивився дірка. Повідомив директора. Директор приїхав, оглянули. Каже, що є плити, обложено плитами. Позвонив на міліцію. Розкопували саркофаг більше 3 годин. На дні знайшли останки 3 людей – горщики та амфори, каже археолог Василь Ільчишин. Бачимо тут залишки 3 скелетів. От є 3 черепа – один, другий, третій. Біля них є кераміка, тобто поховальна. Горщик, тут залишки ще одного горщика. І якась кістяна прикраса, скоріше всього, що із ікла кабана. Директорка обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська каже, поховання цієї культури знайшла вперше. Чесно кажучи, ми тут чекали зовсім іншу культуру, комарівську культуру, бо недалеко від цього місця є могильник комарівської культури білопотоцького типу. В даному випадку ми вже досягли дна і побачили, що то культура кулястих амфор. Носії цієї культури вони існували в кінці доби енеоліту. Точно сказати, ми зараз не можемо, бо ми ще до кінця не дослідили ту камеру. Ми зараз кажемо, що то десь кінець 3-го тисячоліття до нашої ери. Коли розкопки завершать, скелети та інші знайдені речі відправлять до Київського інституту археології для досліджень. Після цього їх планують віддати в Чортківський відділ Національного заповідника замки Тернопілля, розповіла Марина Ягодинська. Історик Володимир Добрянський розповідає, востаннє такі поховання на Чортківщині знаходили ще в 19 столітті. За старим адміністративним поділом на території Чортківського району відомі поховання культури кулястих амфор – це з села Улашківців і з села Великі Чорнокінці. Це було в урочищі Глуха долина. Були поховання сімейного типу, кераміка знаходилася, супроводжуючий матеріал. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.